Сьогодні міністр освіти і науки України Лілія Гриневич перебуває з робочим візитом на Житомирщині, щоб перевірити готовність до опалювального сезону. Але сьогодні хотів би сказати про ту велику проблему, яку ми будемо вирішувати і допомагати Міністерству освіти і науки разом з депутатським контролем. Це все-таки малоефективна діяльність окремих органів місцевого самоврядування в частині забезпечення підручниками для 4-7 класів, а також для 8 класів. Є офіційна статистика, вона оприлюднена у засобах масової інформації. Ми зі свого боку підготували відповідні депутатські звернення до голів облдержадміністрації з тим, щоб вони втрутилися в ситуацію. Ми не можемо дозволити нашим дітям навчатися тільки за електронними підручниками або за тими, які вони купують за останні кошти у бібліотеках або в магазинах. Я принципово вважаю, що забезпечення підручниками, як і поліпшення матеріально-технічної бази навчальних закладів, успішне формування опорних закладів освіти, децентралізація освіти, збільшення соціальних стандартів і, відповідно, заробітних плат педагогічних працівників – це ті першочергові завдання, які ми повинні контролювати разом із народними депутатами Верховної Ради України.